Друзі, привіт всім з сонячного Миколаєва. На огляді у нас дерево інжиру, який має назву білий із іскі або білий іскі. Значить, дивимось. Інжирчики геть маленькі. Були трохи більші екземпляри, але ми їх просто з'їли та на огляд вони не потрапили. Але за смаком наперед скажу, що вони дуже-дуже смачні, дуже солодкі. Цей сорт або самі ці плоди нагадують інжир Чорної гори. Бачите, по вазі. І за розміром, і за формою. Мені досить складно вирішити, це одне те саме або ні, тому вони будуть білий іскія, буде у нас білий іскія, а абориген Чорної гори буде аборигеном Чорної гори. От такі манюньки. Були ще в цьому році, грам, може, до 15 були плодики. За смаком всі солодкі, що маленькі, що трохи більші, дуже солодкі. Ще раз показую, нагадую, білий із іскі.